Якщо хліб обміняти на волю, то не буде ні хліба, ні волі. І це рівно 5 років тому назад продемонстрували студенти, які вийшли за європейський вибір. За те, щоб бути почутими, за те, щоб вільно розвиватися, бути свободними, обирати свою професію, приймати участь у голосуванні, вибирати той вектор держави, в якій вони хочуть жити. Чи Таєжний Союз, чи все-таки європейський вибір. Це ви обираєте вектор розвитку. І ви маєте стати владою, депутатами, ви маєте вирішити своє життя. За звичайними європейськими стандартами, про які ми вже всі з вами свій вектор вибрали. І гідність – це не бути послухаєм у когось. Гідність – це нести, брати на себе відповідальність і брати на себе обов'язки. Не кидати сміття, визначати так, як має та маршрутка їздити і так далі. Це є гідність. Я вітаю всіх з тим, що ми сьогодні, як би там не було, як би не було важко, але все-таки формуємо свою нормальну демократичну державу, де свідомість буде визначальною у формуванні нашого буття. Дякую вам всім. З сумним святом, з Днем Гідності і Свободи. Слава Україні! Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Єднаємося, браття, з Великодину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашою землю священну Україну.